парку Тараса Григоровича Шевченка буде відбуватися майстер-клас саморобки у техніці орігамі. З паперу творимо дива. Майстер-клас буде проходити з 11 по 13 годину. Всі бажаючі можуть прийняти у ньому участь. Це безкоштовно. З собою бажано мати ножнички і кольоровий папір. В майстер-класі можуть приймати участь як дорослі, так і діти. Вікових обмежень у нас немає.